Дороги, мости, залізничні і водні шляхи, тунелі і аеропорти. Вражаючі творіння людських рук, з якими пов'язані дивовижні історії. Величезні і небезпечні, захоплюючі та божевільні. Ми розповімо вам про найекстремальніші з них. Найекстремальніший. Залізниці огортають планету вже понад 200 років. Вони змінили суспільство загалом і життя кожної людини. Ми розповімо про 10 найекстремальніших з них. Напевно, це наймоторошніший шлях для будь-якого машиніста. Від Індії до Японії. Від Ару до Філіппін. Чудова техніка в екстремальних умовах. Колись ця залізниця була одним із найвизначніших досягнень людства. Від хай-теку до самопалу. Цей важіль треба рухати зліва направо. Дивовижні подорожі та надзвичайно цікаві історії. Ми дуже боїмося, цим потягом небезпечно їздити. 10 найекстремальніших залізниць на планеті. На 10-му місці у нашому рейтингу найбожевільніша залізниця світу у Колумбії. Ділянка залізничної колії у колумбійському портовому містечку Санта-Марта має не найкращу репутацію. Місцеві підлітки знайшли незаконний та шалено небезпечний спосіб боротьби з нудьгою. Спочатку він виходить на залізничну колію. Це небезпечно, але трапляється не лише у Колумбії. Проте далі він робить божевільну річ. Лягає посеред колії та чекає, доки над ним промчить поїзд. Ці дитиська просто божевільні. Що вони взагалі собі думають? Якщо хоч трохи помилитися, тобі кінець. Це як гра в рулетку. Не пощастить і залишися без голови. Підлітки в усьому світі захоплюються такими небезпечними іграми, бо хочуть довести собі і іншим, що вони круті, хочуть похизуватися перед друзями. Гра з потягом, який називають підлітки у Санта-Марті. Завдяки цьому відео увесь світ дізнався про їхні небезпечні ігри. Проте такі незаконні вчинки коїть не лише в Колумбії. В інтернеті можна знайти відео схожих витівок з усіх куточків світу. Підлітки ризикують життям, аби похизуватися крутістю. Ви думали, що вже бачили екстремальні трюки? Цей хлопчина покаже вам, що таке екстрім. Дивно, що він взагалі після цього живий та неушкоджений. Але іншому колумбійському підлітку пощастило менше. Я колись теж грав у цю гру. Це дуже небезпечно. Він, звичайно, вижив, але не варто його наслідувати. Повторити цей трюк у будь-якій іншій країні не вдасться. Між колією та потягом просто замало місця. Це дуже складно зробити. Невідомо, скільки людей в усьому світі загинуло через цю смертельну і абсолютно незаконну гру. На 9-му місці Перу. Найекстремальніша країна для машиністів потягів. У Колумбії підлітки ризикують життям заради уваги. Тут це роблять машиністи, які керують потягами на висоті майже 5 тисяч метрів на вузькому гірському шляху. Ці поїзди везуть тисячі тонн металу. Як щось піде не так, якщо потяг зійде з рейок, машиніст ризикує зірватися у провалля.
Для цього потрібен абсолютний контроль над собою та потягом. Напевно, це наймоторошніший шлях для будь-якого машиніста. Центральна трансанська залізниця. Найнебезпечніша залізнична ділянка у світі. Альтіплано, Перу. Гола і безбарвна рівнина, де поїзди рухаються на запаморочливій висоті. Цей потяг завантажений під зав'язку. 2,5 тисячі тонн свинцю, цинку і срібла з найбільшої шахти країни. Він прямує своїм небезпечним шляхом. Від шахти високо в Андах, униз до берега. Це один з найкрутіших спусків на планеті. Йому доведеться спуститися аж на 4 кілометри вниз, пройшовши лише 100 кілометрів. Найнебезпечніше тут – прямовисна скеля. Зазвичай вантажний потяг проходить удвічі більшу відстань, аби безпечно спуститись з такої висоти. Ця залізниця, збудована у 70-х роках 19-го століття зусиллями 10 тисяч людей, була одним з найамбітніших проєктів тих часів. Колись ця залізниця була одним із найвизначніших досягнень людства. Її історія мені близька, оскільки один з моїх предків, Генрі Мейкс, працював інженером на її будівництві. Проте сама ідея збудувати залізничну колію на одному з найвищих гірських шляхів світу ще й в 19 столітті неймовірна. Аби збудувати залізницю там, де немає навіть доріг, знадобилися найкращі інженери. Колії прокладали над скелями, через тунелі у горах та на мостах над глибокими ущелинами. Та в наші дні, щоб провести важкий вантажний потяг цими шляхами, потрібні висококласні машиністи. Щоб спустити цей потяг згори, потрібні залізні нерви. Як відволіктися, хоч на секунду можна загинути. Однак Даніель везе не якісь каменюки. Позаду нього багато вагонів зі свинцем. Тут немає сигналів і перил, тому ризик дуже великий. Найважливіше – втримати потяг під контролем. Це не те саме, що спускатися з крутого схилу автомобілем. Потяг везе величезний тоннаж – 2,5 тисячі тонн металів. У вантажних потягів цей тоннаж підштовхує локомотив. Тут ключову роль відіграють гальма і 4 різновиди коліс. Крім того, завдяки дизельному локомотиву на 3900 кінських сил створюється противага перевантаженим вагонам. Коли їхати надто повільно, зламається гальма. А якщо надто швидко, поїзд зійде з рейок. Експерт у галузі гальм Емеліано Гоя бачив, що трапляється, коли машиніст втрачає контроль над поїздом. Якось у нас відмовили гальма на швидкості 130 км за годину. Потяг врізався у тунель, а машиніст загинув. Він вистрибнув із локомотива, коли поїзд зійшов з рейок. Я сховався в другому вагоні і вижив. Даніель та його сім'я постійно живуть із цим ризиком. Щоразу, коли він веде потяг згори, він може не повернутися додому. Коли я починав тут працювати, я знав, як це небезпечно. Однак ця залізнична ділянка має величезне значення для економіки Перу. Мінерали, які перевозить цей поїзд, складають 60% експорту країни, тому потрібно, аби потяг перевозив якнайбільше вантажу за один рейс. Чим більше вантаж, тим більше ризик для Даніеля, та тим більше непокоїться його дружина Кеті. Мені лячно. Він розповідав, що деколи спускається згори з вантажем у 2200 тонн. Колись він перевозив менше. Коли він везе 2500 тонн, я кажу йому, схаменися, подумай про нашу родину. За 15 довгих та небезпечних годин потяг із цінним вантажем нарешті спускається згори, подолавши одну з найстрашніших залізничних ділянок у світі. На 8-му місці найтаємніша залізниця у світі, розташована просто у центрі Нью-Йорка. У самому серці Манхеттену
знаходиться дуже відома залізнична станція – Гранд Сентрал. Під нею лежить надзвичайно таємниче місце – ділянка залізниці, яка ні з чим не з'єднана. Ця колія і платформа біля неї, де ми перебуваємо, усього цього не існує. Про неї знають лише обрані. Це просто дивовижно. Тут справді є таємна платформа, як у фільмі про Джеймса Бонда. Це найбільша залізнична станція у світі. Тут 44 платформи і 67 колій. Пасажиропотік – 750 тисяч людей на день. Grand Central Terminal – одна з найбільш завантажених залізничних станцій не лише у Сполучених Штатах, але й у світі. Тут центр керування. Звідси виходять усі потяги. Це просто дивовижно. Кожних 54 секунди від платформи відходить поїзд. Бюро довідок мусить відповідати на 1000 запитань на годину. Дуже багато роботи, але нам подобається. Ми любимо свою роботу. Вони знають кожен маршрут, час відправлення та кожну колію, крім однієї. А де платформа 61? Я не знаю, де платформа 61. Більшість людей, які працюють на цій станції або вирушають з неї щодня, навіть не здогадуються, що 61-ша колія існує. Але Денні Брукер, який багато років досліджує ці тунелі, точно знає, де її шукати. Цієї станції немає на жодній мапі залізниць, навіть якщо дивитися на неї крізь лупу. Ось вона. Загадкова 61-ша колія, яка проходить через Нью-Йорк. Тут можна побачити залишений старовинний вагон. Але кому була потрібна ця таємна колія? Дуже важливій персоні – президенту США Франкліну Делано Рузвельту, одному з найвідоміших політиків ХХ століття. Більшість американців не знали, що він страждав на поліоміеліт і не міг ходити. І коли Рузвельту треба було виголосити промову у Нью-Йорку, він подорожував приватним потягом. З вагону його вивозили на платформу, а потім піднімали спеціальним ліфтом. Таким чином президент опинявся у розкішному готелі «Олдорф Асторія». Ніхто з простих американців, ба навіть журналістів, не бачив, як це відбувалося. Денні вважає, що 61-шу колію збудували таємно, аби приховати інвалідність Рузвельта. Після його смерті про неї забули. Та, можливо, колись вона знову знадобиться. Можливо, колію створювали для надзвичайних випадків, аби президент міг непомітно виїхати з Нью-Йорка. Чи справді ця платформа існує саме із цієї причини? Я дуже рідко вживаю слова без коментарів, але тут доведеться. Я просто не можу більше нічого сказати. Абсолютно нічого. Далі у програмі. Жахливий маршрут індійських пасажирів на одному з найбільш переповнених потягів світу. Найекстремальніший. Ми прогулялися Південною та Північною Америкою, дізнавшись про відчайдушних підлітків, мужнього машиніста і державну таємницю. Тепер ми прямуємо до Азії. Сьоме місце посіла найдивніша залізниця в Таїланді. Дев'ята 40 ранку. Передмістя Бангкока. Ось машиніст електрички номер 4381. Він має привезти потяг на станцію Меклонг. У цей час тут працює місцевий продуктовий ринок.
Джерард Срісухон продає морепродукти, яких на цьому ринку дуже багато. Поряд з ним торгує Ванідаа Пінтонг. Тут можна недорого купити свіжі овочі, приправи та фрукти. Все, як на звичайному тайському ринку. Проте є одна проблема. Залізнична колія, що проходить прямо через центр ринку. За 5 хвилин електричка пройде саме там, де стоять Джерард і Ванідаа. Це найдивніша залізниця світу. Ринок і поїзд. Зіткнення неминуче. Хто перший поступиться дорогою? Торговці Меклонського ринку не відступають, вони вже давно тут працюють. Моя родина була тут однією з перших, це ядка ще мого батька. Цьому ринку вже років 30, і я тут торгую майже 30 років. Але залізниця з'явилася тут іще раніше. Так, цій залізниці понад сотня років. Поїзд наближається. Ще 3 хвилини, і ніхто так і не поступається місцем. Ми чули, ми знаємо, що потяг їде. Залишається кілька секунд. І тут прилавки розступаються, як Червоне море перед Мойсеєм. Тепер зрозуміло, чому місцеві жителі називають цей ринок Таларомпап. Ринок, що складається як парасоля. Більш за все мені подобається, як спокійно ставляться до цього торговці. Видно, що вони працюють так усе життя. Навіть якщо поїзд уже зовсім поруч, вони спершу продадуть товар, а вже потім відсунуть свій прилавок від колії. 8 разів на день потяг проходить на відстані сантиметра від цих яток. Після цього продавці знову розкладають парасолі і крам та продовжують торгівлю. У світі є багато дивних залізниць, але ця, напевно, найдивніша. Іноземці, певно, думають, що це божевілля. Але я давно звик. Я завжди торгую лише тут. Нічого дивного, це нормально. Як дивно, ані ринок, ані потяг не поступаються місцем. На 6-му місці індійський поїзд забитий людьми так, що курці ніде клюнути. У Таїланді люди розступаються перед потягом, а тут вилазять на нього. Через переповнені поїзди людям доводиться ризикувати життям щодня, їдучи на роботу. Індійські поїзди дуже переповнені. Люди намагаються застрибнути на них, хапаючись за стіни вагонів, видираючись на дах. Це просто божевілля. Щодня в Індії більше 40 людей гине на залізничних коліях. Залізниця Делі – найекстремальніша у світі. Делі, 8 ранку. Ранковий час пік в одному з найбільш густонаселених міст планети. У Нолі, за 25 кілометрів від центру, стоїть густий туман. Це означає, що поїзди затримуються. Для сотень людей, які їдуть на роботу та чекають зараз на платформі, це просто жах. Я їду на завод у Чандахарі, де працюю щодня. Кайвіта Кумар ризикує тут життям 6 днів на тиждень. Тут навіть платформи небезпечні. Інколи тут буває страшний натовп. Якось мені пошкодили плече, а ще колись вивихнули руку. Буває, дістаєш по голові, і тебе постійно штовхають. Інколи бувають справжні бійки. Кулдіпу Кумару та його другу Рамешу теж треба дістатися на роботу. Кулдіп працює на заводі дротів, а Рамеш продає фрукти на ринку. Цим маршрутом їздять лише 4 рейси – о 8-й, о 9-й. Потім експрес і той, що о 12-й, але всі вони забиті по саму зав'язку.
Нарешті підходить поїзд. Він спізнився на півтори години. На цьому маршруті лише три зупинки перед Нолі. За місце у вагоні кожен бореться як може. І ось Кавіта пробивається у вагон для жінок. Залізнична компанія виділила окремі вагони для жінок, бо ті довго скаржилися на збоченці у забитих поїздах. Але через це чоловікам, зокрема Кулдіпу і Рамешу, залишається менше місця. І вони вигадали іншу тактику. Вони намагаються видертися на дах. Але люди вже обліпили весь поїзд. Подивіться, який натовп. Страшенна кількість людей. Ми боїмося за своє життя. Цим поїздом просто небезпечно їздити. Їм доводиться чекати наступного поїзда, адже на інший транспорт бракує грошей. Якщо поїхати авторикшою, це коштуватиме 1500 рупій. А ми заробляємо лише 6000 рупій, тож нам не буде що їсти, і ми не зможемо нічого відкласти. Ці гроші потрібні нашим сім'ям. Поїзди потрібні цьому місту як повітря. Без пасажирських потягів Індія просто не виживе. Це дуже перенаселена країна. І без залізниці людям не обійтися. Мільйони людей їздять цими потягами, але їх дуже бракує. Інфраструктура залізниці вже аварійна. А кількість пасажирів щороку лише зростає. Наступний потяг теж повний, але Кулдіп і Рамеш просто так не здадуться. Коли я вирушаю з дому, я думаю лише про те, як дістатися роботи. Цього разу ніхто не завадить їм залізти на дах. Наші дружини постійно кажуть, щоб ми залазили всередину. Але що робити, коли стільки людей? А вже ж, цей поїзд не для боягузів. Їздити на даху поїзда божевілля. Як упадеш, тобі кінець. Щороку дуже багато індійців гине саме через це. Якщо стояти, так веселіше, але ще небезпечніше. Ми чекаємо, що уряд зробить щось, аби нам не доводилося так їздити. Ми лише хочемо подорожувати з комфортом. Кулдіп, Рамеш і Кавіта нарешті дістаються роботи. Із запізненням, але живі. За кілька годин індійська залізниця знову страждатиме під натиском людей, які їхатимуть з роботи додому. Далі у програмі. Грізні машини розчищають залізничні колії у швейцарських Альпах. Найекстремальніший. Ми побачили, як люди їздять на дахах потягів в Індії. На п'ятому місці – поїзд, що долає снігові заноси у швейцарських Альпах. У цій місцевості машиністи постійно борються з природою. Вже сотні років швейцарські інженери конструюють спеціальні машини, що допомагають поїздам рухатися за розкладом попри снігові замети. Ось найновіший з них. Це як снігоочисник, але у сотню разів потужніший. Бернінабан – могутній борець з лавинами. Швейцарські Альпи – середина зими.
Тут є дивовижна залізниця, яка перевозить туристів з одного популярного лижного курорту на інший. Вера Лін Ніклаус, провідник рейсу Берні Набан, номер 245. Я вже 7 років працюю на цій залізниці. Я обожнюю цю роботу. Мені ніколи нудьгувати. Берні Набан пролягає від міста Тірано в Італії до найвищих гірських верховин Європи. Упродовж усієї зими на висоті 700 метрів над рівнем моря лежить сніг. Ця ділянка залізниці піднімається вгору майже на 2500 метрів і закінчується біля курорту Сен-Моріц. Люди приїздять сюди саме заради снігу. Але для Вери Лін та її потяга він стає проблемою. Ми вважаємо, що поїзди здатні пробуватися скрізь сніг, та насправді це не так. Сніг забивається між рейками і заминається потягом. І тоді досягає такої густини, що локомотив уже не може їхати. Треба розчистити шлях. Наш потяг зараз на найвищому гірському перевалі. Вже 100 років швейцарцям вдається очищати цю колію від снігу завдяки дивовижній машині. Це просто монстр. Колії розчищують за допомогою цієї дивовижної машини, що поєднує в собі сніговий плуг та величезний снігоочисник. Це паровий потяг із тритонними лезами, що постійно обертаються. Вони ріжуть сніг, потім механізм засмоктує його і видуває з боків. Це єдиний паровий плуг у світі. Він може навіть подолати лавину. Щозими він розчищає сніг ще з часів Першої світової війни. Він невпинно працює, аби поїзди могли ходити тут. Сніг треба чистити постійно, цілодобово, попри будь-яку погоду. Я дуже поважаю хлопців, які цим займаються, адже це неймовірно важка робота. І я рада, що вони це роблять, бо саме завдяки ним потяги ходять, а я працюю. Вони молодці. Та коли на коліях Берні не випадає забагато снігу, цей віковий монстр вже не може із ним упоратися. Тоді виводять на екстремальнішу снігоочисну машину. Жовтий звір. Він сильніший, його леза ширші та вищі, а його плуг здатен розчищати сніг на 6 метрів в ширину. Швидше, ніж будь-який інший. Він розчищає до 8500 тонн снігу за годину. Це найпотужніші машини світу. Думаю, серед снігоочисників вони не мають конкурентів. У швейцарських Альпах потяг бореться зі снігом і, схоже, перемагає. Це хороші новини для Вери Лін, яка попри негоду вийшла на роботу. Я не люблю сніг, але якщо він вже випав, нічого не поробиш. Вера Лін заходить у свій поїзд. Жовтий звір розчищає колії, а ділянку Берніна досі завалює сніг. На 4-му місці – екстремальні саморобні потяги на Філіппінах. Вам набридли потяги у вашому регіоні? Вони ніколи не приходять вчасно. Треба це виправити. У всьому світі люди використовують залізниці за іншим призначенням. У Каліфорнії екстремали перетворили залишену залізницю на приватні американські гірки та їздять нею зі швидкістю 50 кілометрів за годину, насолоджуючись холодним пивом. Оце буде гарно! У Камбоджі поїзди ходять геть погано, тому люди сконструювали власні поїзди. Це бамбукові платформи з бензиновим двигуном позаду. Ці потяги дуже популярні. Єдина їхня проблема – що робити, коли дві такі машини зустрічаються на коліях? Усе просто. Цей потяг можна прибрати з колії та зачекати, доки пройде зустрічний.
Їхати саморобним потягом у сільській місцевості – це одне. Зовсім інше – їхати ним у центрі столиці, де ходять справжні поїзди. Люди постійно ризикують зіткнутися із зустрічним потягом, і тоді їм кінець. Але люди продовжують їздити найекстремальнішими саморобними потягами світу. Маніла. На дорогах суцільні затори. Мільйони машин стоять у притул. Автобуси і таксі не рухаються, а потягом їхати дорого. У такому дорожньому пеклі жителям Філіппін доводиться діставатися з точки А до точки Б екстремальними шляхами. Вони використовують для цього залізниці. Хенаро де Клесон якраз почав робочий день на своєму саморобному поїзді. Конструкція дуже проста. Збиті цвяхами дерев'яні дошки, під ними невеликі колеса. Цей потяг дешевий, простий та легкий. Оцей важіль треба рухати зліва направо. Хенаро працює так вже 20 років. Це незаконно, але популярно, і уряд навіть не намагається нічого вдіяти. Є лише одна проблема. Але у нас є один ворог – справжній поїзд. Тут ходять і звичайні поїзди. 1000 тонн сталі, що рухається зі швидкістю 80 кілометрів за годину. Час забиратися звідси. Це справжній поїзд, що прямує схилом униз та не зупиняється. Він нікого не чекатиме, і тому слід мерщі і забиратися з колії. Бо загинеш. Хенаро бачив, що станеться, як не втекти. Хрусь, тут тобі і смерть. Це ризиковано. Але багато філіппінців вважають такий транспорт найкращим. Маніла перенаселена. Тут жахливі затори. Можна стирчати у них півдня або залізти на саморобний потяг і молитися, що тебе не переїдуть. Для Хенаро цей саморобний потяг не просто робоче місце, де він ризикує життям. Увечері він знімає дрезину з колій, і вона слугує його родині обіднім столом, а потім ліжком. Це водночас і меблі, і таксі. Це найпопулярніші саморобні потяги у світі. На третьому місці – найефективніша залізниця на Землі. Японія має крихітну територію, але тут проживає 127 мільйонів людей. Тому японці створили найкращі поїзди, що ходять швидко і за розкладом. Тут найбільш переповнені станції та найшвидші потяги у світі. Зараз японці працюють над поїздом нового покоління, що здатен літати. Ці потяги екстремальні, бо дуже швидкі. Японія – країна, де без залізниці немає життя. Токіо. 7:30 ранку. Мільйони людей їдуть до міста. Запізнюватися в Японії не прийнято. Таких переповнених станцій не знайдеш більше ніде. Поїзди прибувають кожні 3 секунди. За японськими потягами можна виставляти годинник. Якщо потяг спізнився на 5 секунд, це нечувано. Та є одна проблема. Потяги прибувають, але вони вже повні. Як не хочеш спізнитися, чекати вільного поїзда не варіант. Немає сенсу думати, о Боже, який натовп. Я краще відійду і зачекаю наступного. Бо наступний потяг буде точнісінько такий самий, отже варіантів немає. Зменшити інтервал між потягами вже неможливо. Тому японці придумали екстремальне розв'язання цієї проблеми. Ошія, тобто штовхачі.
Найважливіше для японця – дотримуватися розкладу. Тому ці люди у білих рукавичках буквально заштовхують людей у потяг, щоб двері вчасно зачинилися, а потяг рушив. Звичайно, коли тебе запихають у потяг, це неприємно, навіть якщо ти до цього звик. Коли таке повторюється щодня, це втомлює. Люди тут як шпроти у банці. І це ж ніяк неприємно. В інших країнах люди обурювалися б. Вони б казали, та хай йому грець, я так не поїду. Але в Японії все інакше. Проте ця система працює добре. Щодня мільйони офісних працівників вчасно встигають на роботу. Якщо треба перевезти багато людей до іншого міста, у японців є інша стратегія. Тут усе залежить від швидкості. Японія завжди очолювала прогрес. Усе має бути якнайкраще, якнайшвидше. Це просто ще один спосіб дійти максимальної ефективності. Спочатку був Шінкансен, потяг-блискавка. Перша швидкісна залізниця у світі, де потяги ходять зі швидкістю майже 330 км за годину. Але тепер, завдяки технології Маглев, магнетична левітація, можна їхати ще швидше. На цій випробувальній ділянці у Яманаші японський потяг на магнітній подушці сягнув швидкості 580 км за годину. Це справжня залізнична революція. Замість коліс потяг тримається на магнітному полі, і магнітна сила тягне його уздовж колії. Коли потяг їде колією, виникає тертя. Воно гальмує потяг, тобто енергія марнується. Оскільки цей поїзд рухається на магнітній подушці, він просто зависає над коліями. Так можна спрямувати усю енергію на швидкість. Поїзд рухається вдвічі повільніше, ніж пасажирський літак. Їздити цим потягом – все одно, що літати. У поїзді системи Маглев взагалі не помічає швидкості. Просто бачиш, як земля мчить повз тебе. До 2027 року японці планують увести ці потяги в обіг. Тоді Маглев виведе японські залізниці на новий неймовірний щабель. Далі у програмі – Південна Індія, де навіть океан не стане на заваді залізничному руху. Найекстремальніший. Щойно ми побачили найшвидший потяг. На другому місці – найнебезпечніший поїзд у світі, що ходить у Південній Індії. Існують місця, де взагалі не варто будувати залізниці. Наприклад, у морі, де трапляються шторми. На цьому залізничному мосту відбувається дивовижна битва за виживання. Ця залізниця перебуває під натиском найстрашніших природних сил. Індійський океан – неабиякий супротивник. Якщо поїзд зійде з рейок на цьому мосту, буде страшенна катастрофа. Мостом Памбан проходить найнебезпечніша залізнична ділянка в світі. Дивно, що він досі не обвалився. Південна Індія. Трохи південніше міста Чені. Група робітників рятує Памбан від повного руйнування. Їхня мета – зробити так, щоб поїзди в будь-якому разі ходили цим мостом. Робітники виходять на зміну. Їм доводиться працювати посеред моря. 2,5 кілометри залізничних колій – метр завширшки. Ось ділянка, якою прямують пасажирські і вантажні потяги, які йдуть з острова Рамесварам на континент. Під ними могутній Індійський океан. Тут вирують шторми, тому працівники залізниці на мосту Памбан постійно ризикують життям.
Тут немає ані перил, ані канатів, ані рятувальних жилетів. Адже Ашок Кумар щодня працює за таких умов. Будь-яка помилка з його боку буде останньою. Працювати на цій залізниці дуже складно. Якщо посковзнешся, загинеш. Тут дуже сильний вітер. Багато робітників вже загинуло на цьому мосту. Тут страшенно глибоко. Якщо впадеш в океан, не виживеш, бо вітер не дасть тобі врятуватися. Найперший ворог цього залізного мосту – іржа. Камбан витримує натиск вітру, хвиль, солоної води, повітря та корозії. І щоб він не обвалився, його треба постійно лагодити. Аби міст не впав, Ашок щодня зішкрібає із нього іржу та фарбує пошкоджені місця. Тут він ризикує життям не лише тому, що може посковзнутися і впасти. Річ у тім, що поки робітники лагодять міст, потяги не зупиняються. Ця ділянка дуже важлива для індійської залізниці, тому на її ремонт іде стільки зусиль. Але робітники не завжди можуть врятувати міст від найстрашніших штормів. В Індії багато циклонів, а коли циклон приходить з моря, людям залишається лише молитися, щоб міст не впав. С. Калайселван пам'ятає, що трапилося 22 грудня 1964 року, коли міст опинився у серці циклону. Серед ночі почався такий суворий шторм, що люди зачиняли двері і не виходили на вулицю. З будинків зривало дахи, пальми видирало з корінням. Було страшно. Наступного ранку місцеві жителі вийшли подивитися, що накоїв шторм. О 6-й ранку вони прийшли подивитися на міст і побачили, що той зруйновано вщент. Міст упав у море, залишилися лише опори. Нічого не було. Міст, що простояв з 1914 року, зірвало штормом. Незважаючи на те, що від циклону постраждали цілі села, передусім почали відбудовувати залізницю. Дивовижно, але новий міст на рештках старого збудували лише за 46 днів. І зараз нащадки тих, хто відбудовував міст, працюють над його ремонтом. Чесно кажучи, те, що цю ділянку досі використовують, не може не вражати. Тут треба дякувати упертим та вмілим інженерам, які його відбудували, і, звичайно, робітникам, які його лагодять. Сьогодні був спокійний день. Завтра їх знову чекає небезпечна робота. На першому місці серед екстремальних залізниць світу – південно-африканська. Совето – передмістя Йоганнесбурга. Обіцянки про розвиток Південної Африки після апартеїду тут досі не справдилися. Тут важко знайти роботу. Багато хто вживає наркотики. Тому місцева молодь шукає пригод на пасажирському поїзді номер 23. Швидкий потяг став для них сценою, на якій вони виконують найнебезпечніші трюки у світі. Найекстремальніша їхня розвага – це трейн-серфінг – акробатичні трюки на даху поїзда. Це неймовірно небезпечно, адже над потягом проходять електричні дроти потужністю 3000 вольтів. Під час цих смертельних розваг гине кожен третій серфінгіст. Ось принц Шіба. Він був одним із перших, хто почав ризикувати життям на даху потяга за якісь міліметри від електричних дротів. Треба зробити так, щоб уникнути дротів в останню секунду. Це непросто.
Деякі серфінгісти ризикують ще більше, стоячи на даху поїзда спиною до його напрямку. Так не видно дротів, тому потрібно знати усі мости і дроти на зубок. Звичайно, це небезпечно. Вони можуть впасти і розбитися. Але найгірше те, що це електропотяг. Над ним висять дроти з напругою 3000 вольтів, і коли їх торкнутися, це обов'язково закінчиться смертю. Від 5 до 12 людей на рік гинуть під час таких розваг. В усьому світі підлітки виконують небезпечні трюки, щоб похизуватися перед друзями, для статусу. Нам це здається просто божевіллям. Принц добре знає, чим можуть скінчитися ці витівки. Якось його друг Лувезі не встиг ухилитися від дротів, і принц нічого не міг зробити. Я не міг ворухнутися. Електричний струм його вбив. Я бачив, як він упав. Це було жахливо. Так багато крові. Побачивши на власні очі смерть друзів, принц та деякі інші серфінгісти вирішили кинути цю розвагу. Але досі чимало підлітків ризикують життям на дахах вагонів. На найнебезпечнішій та найекстремальнішій залізниці світу. У пам'ять про Дадлі Сандерса. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».